Доброго ранку, в ефірі новини. У Харківській лікарні помер військовий з Кіровоградської області, якого поранило під час вибухів в Балаклії. 43-річний старший солдат, водій, помер напередодні в реанімації лікарні невідкладної допомоги Харкова. Про це Суспільному повідомив речник Міністерства оборони регіону Віталій Саранцев. За його словами, під час вибухів солдат отримав опіки та осколкові ураження. Дві доби лікарі боролися за його життя, врятувати не вдалося. Нагадаємо, 15 листопада у військовій частині в Балаклії пролунали вибухи. Внаслідок них двоє саперів загинули на місці події. П'ятеро були поранені, один перебуває в лікарні невідкладної допомоги, двоє – у військовому шпиталі. Один від медичної допомоги відмовився. Детальніше ми розкажемо у денному випуску. Рух на провулку об'їзний в Кропивницькому відновлять о 18-й годині. Про це Суспільному сказав заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун. Нагадаю, рух обмежили 17 листопада з 8 ранку у зв'язку з ремонтом дорожнього покриття на мосту біля автовокзалу номер 1. На ремонтні роботи виділили майже 1,5 мільйона гривень з міського бюджету. Олександр Вергун розповів, які зміни руху громадського транспорту відбулися у зв'язку з ремонтом. Тролейбусні маршрути 1, 4 та 10, які курсують до Лісопаркової, будуть курсувати до площі Дружби народів. Що стосується 1С маршруту, його маршрут Жадова-Лісопаркова, але в ці два дня, 17-18 листопада, він буде курсувати від вулиці Жадова з традиційною схемою до вулиці Полтавської. Що стосується 55-го маршруту, 77-го маршруту, 112-го маршруту, 6-го маршруту, які проходять схеми руху через шляхопровід, через провулок об'їзний, то вони будуть курсувати з центральної частини міста через арку в прямому і зворотньому напрямку. 5 років не може отримати статус учасника бойових дій боєць української добровольчої армії та Збройних сил України Ян Демчук із села Грузьке Кропивницького району. Про це він розповів Суспільному. Говорить, звертався до Кропивницького районного військового комісаріату. Там це питання не вирішили. Ян Демчук показує свій військовий квиток. Тут ось такі записи про його службу в українській добровольчій армії та у морській піхоті. Пішов добровольцем на службу 17-й територіальний батальйон міста Кропивницький. Відслужив без зауважень, повернувся, пішов деякий час, намагався, звертався у військкомат, намагався отримати статус УБД ветерана військових дій. На що мені була спочатку відмова, тому що аргументували це тим, що документи по добровольцям загубились, і відновляти це все дуже проблематично. Після того я пішов на контракт в 36-ту окрему бригаду морської піхоти, яка вийшла з Криму, відслужив розвідроті. Весною цього року так я повернувся, статусу також немає. Є записи у військовому квитку про безпосередню участь на території Луганської та Донецької області. Нагадаємо, що 5-ю статтею Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту учасники бойових дій мають право на 75% знижки за користування житлом і комунальними послугами, безплатний проїзд автобусами міських та міжміських маршрутів, щорічне медичне обстеження і лікування. Усього перелік пільг включає 22 пункти. Чому учасник антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил Ян Демчук не отримав статус учасника бойових дій, журналіст Суспільного Олександр Сметанко сьогодні з'ясує у військового комісара Кропивницького районного військового комісаріату Андрія Гриценка. Більше дивіться у наступних випусках новин. У Кропивницькому приміщенні обласної філармонії об 11-й годині розпочнуть профорієнтаційну акцію «Спробуй професію». Про це Суспільному розповів заступник директора обласного центру зайнятості Богдан Стоян. За його словами, протягом 4 годин про професії, які пропонують, будуть розповідати представники 10 професійних навчальних закладів та Національної поліції і обласного центру зайнятості. Ми запрошуємо учнів старших класів навчальні заклади
будуть презентувати свої професії. Адже робітничі професії останнім часом надзвичайно затребовані на ринку праці, і вони мають реальну, випускники цих навчальних закладів мають реальну роботу після їх закінчення. Тому ми пропонуємо учням ознайомитись з тим, як відбувається навчальний процес. Будуть якнайширше представлені майстер-класи, як учбові заклади, так і служба зайнятості. Ми будемо навчати, як написати резюме, профорієнтаційні невеличкі тести будемо проводити. Ви дивилися ранкові новини. Ще один випуск новин чекаєте о 8:30. Побачимось.